цих країн, що ми типу, були ближні зарубіжжі, ми найменше бачили Молдову і Румунію. І Румунія, і Молдова, вони відомі своїми вінярня по-польськи, винними підприємствами. Це підпадає під розділ дослідження зеленого туризму, по суті. Ми хочемо такий розріз зробити, щоб заїжджати на такі гастрономічні дегустаційні тури, вино, якісь там закуски і на велосипеді. І десь в районі 10 днів ми таке хочемо зробити.